Я хотів би говорити про теж надзвичайно важливі речі, які турбують нас. А саме наше приготування до зустрічі з Ісусом Христом. В контексті нашої сутності, сутності нашої як людей, які вірять в Біблію, які вірять в Слово Боже, які вірять в Дух Пророцтва. Дух Пророцтва, який керував пророками, тими, які писали Слово Боже. Ну і, звичайно, пророком останнього часу, який є в нашій церкві, ми віримо, вісницю Божу Елену Вайт. Ви знаєте, я почав читати одну цікаву книгу про одного із останніх піонерів адвентизму Джона Лавборо. Він був, можна сказати, серед піонерів, самий останній, самий молодий, із засновників нашої церкви. І от що я замітив вже спочатку читання цієї книги, що він настільки любив священне писання, що прочитав Біблію 76 разів. Уявляєте собі? 76 разів прочитав Біблію від корочки до корочки. І, звичайно, коли в нього запитували, наскільки він, тому що він бачив Елену Вайт, чи довіряв він, як один із останніх, з того, що він бачив, вісниці Божої, він каже, беззаперечно. Я вірив і розумів, що Бог управляв і керував пророком, вісницею Божою Елен Уайт. Ну, я часто люблю про неї говорити, тому що захоплююся тим, що вона написала, той вклад, який вона залишила для Церкви Божої, не тільки теологічний, а саме практичний для нашого розвитку, і це дійсно повпливало надзвичайним чином на розвиток, розквіт нашої Церкви. Але коли ми читаємо пророчі книги, пророчу книгу Даниїла і об'явлення, ми теж вивчаємо разом з студентами ці унікальні книги, книги об'явлення. У нас виникає дуже багато, безліч цікавих запитань. І одне із запитань, яке турбує інколи нашу молодь, вони запитують, а на якій основі ми маємо право вважати, наприклад, що вістка до семи церков, яка записана була Йоанном в його час, богослови посміхаються, це ваше запитання, ми маємо право її застосовувати впродовж історії всієї християнської церкви, адже це було написано за часів Йоанна, за часів тих церков, які існували в той час. А ми беремо ось так і використовуємо, кажемо, це такий період, це такий, це період реформації, і на кінець Лаодикійська церква, вона починає існувати згідно біблійного пророцтва з якого року? Сміливіше. З 1844-го. Дякую, брат Авєтік. Да. Ми розуміємо, що в цьому є і унікальність наша. Друзі, коли ми читаємо книгу «Об'явлення», друзі, ми знаходимо перший розділ, перший текст, тут написано «Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має». І він показав і послав своїм ангелам, рабові своєму Йоаннові. Оцей перший текст дає запитання на це непросте питання, чому ми вважаємо, що біблійні пророцтва, вони відносяться не тільки до ситуації, коли Йоанн писав, але в першому тексті ми читаємо, що Бог що зробив? Показав Йоаннові те, що має статися ще колись і далі. І використовуючи саме критично-біблійний погляд на Біблію і тлумачення, ми розуміємо, що історія – це постійний процес. І, наприклад, книга Даниїла, вона показує другий розділ, ці царства, які були представлені в образі Бована. Потім ми читаємо сьомий розділ. Подібні царства повторюються, але є прогресія. Висвітлюється якась інша сторона. Далі читаємо восьмий розділ, десятий. І є прогресія продовження. І книга «Об'явлення», тому що Даниїлу було сказано запечати цю книгу до останніх днів. І ці останні дні, вони відбулися саме в цей час, коли пророцтва часові прийшли до свого завершення, до 1844 року. Тобто книга «Об'явлення» є продовження те, що було колись показано Даниїлу. Одним словом, коли ми читаємо книгу «Об'явлення», в першому розділі нам представлений Ісус Христос, який ходить серед семи свічників. Це символ того, що він управляє подіями в цьому світі, і він знаходиться в центрі всіх подій церкви своєї. Далі ми бачимо Ісуса Христа, який
Осідає на троні Божому. Фактично, кожна основна частина книги «Об'явлення» починається із тронного залу. Далі ми бачимо в книзі «Об'явлення» вістки, як я вже сказав, до семи церков. А далі, 4 і 5 розділ, ми говорили про те, що тут описується важлива подія, яка зафіксована так само і в книзі «Дії святих апостолів» в 2 розділі. П'ятидесятниця – це інаугурація Ісуса Христа, коли на 50-й день Він був возведений на трон, на царство, як той, який звершує посередницьке служіння, як той, хто мав право, тому що Він зробив це на Голгофському хресті, Він помер за наші гріхи. І от в 4-5 розділах ми читаємо про 7 печаток, цю особливу книгу, яка була запечатана. Друзі, що це за книга, яку ніхто не міг прочитати? Навіть сам Бог, йому не було доручено прочитати цю книгу. А саме Ісусу Христу написано, що Він достойний. Питання звучить, хто достойний? Він достойний. Чому Він достойний? Бо Він спас нас, Він нас оправдав, Він подарував нам спасіння. І так ми почали в історії роздивлятися, перша печатка була знята, друга печатка. Третя, п'ята, шоста. Ну, а далі ми переходимо до вивчення семи труб. Ну, і далі вся історія. Друзі, і дуже часто ми запитуємо, а для чого книга «Об'явлення» і ці пророцтва були написані? З якою метою? Яка мета дана в Слові Божому оцих пророцтв? Для чого Господь нам подарував ці пророцтва? Звичайно, тим людям, які читають Слово Боже. Для чого? Яка головна мета біблійних пророцтв? Знаєте, коли мені доводилося зустрічатися з різними людьми, з різних конфесій, і одна із відповідей, ну, мене трошечки так вразила. Людина говорить, що пророцтва були дані для того, щоб такий розум людський, який завжди любить щось цікаве, щоб задовольнити нашу цікавість. Щоб нам було, ну, цікаво те, що ми читаємо. І люди складають різні карти, початок тої події, іншої, другої. А як ви думаєте, шановна молодь, для чого біблійні пророцтва знаходяться в Біблії? Це пророцтва дані, тому що вони підтверджують істинність слів Божих. Саме їхнє виконання говорить про те, що це особлива книга Біблія. Це один із факторів. Але, друзі, я скажу так, що головна мета пророцтв не тільки, як деякі люди думають, побачити, ось ми сьогодні знаходимося тут, ще крок ми зробимо, ми будемо знаходитися тут, далі ми крок, відбувається запечатування, далі воскресний закон, після воскресного дня короткий період часу закриття благодаті, благодать закривається, Христос виходить з небесної святині, починається мала скорбота, потім 7 язв, і приходить Ісус Христос. Ну, тобто, друзі, не саме головне пророцтва дані, щоб ми просто тільки знали, де ми знаходимося. Я хочу сказати, друзі, що найголовніша мета біблійних пророцтв не для того, щоб знати всі події з абсолютною точністю, а головна мета біблійних пророцтв, щоб приготувати нас до зустрічі з Ісусом Христом. Головна мета біблійних пророцтв, я ще раз хочу наголосити на це, не просто писати карти, не просто знати, де ми є, хоча це важливо, Господь хоче, щоб ми знали, і для того Він дав різні пророцтва, різні ознаки, щоб коли ви побачите, що це все виконується, щоб ви були готові. Тому головна мета, знову ж, щоб приготувати нас до славної події, коли Ісус Христос прийде удруге. Друзі, Ісус Христос сам є найбільшим пророком. І в Євангелії від Матфія в 24 розділі ми читаємо особливі події, коли учні Ісуса Христа оточили Його, свого наставника, свого вчителя. Знаєте, мені теж подобається, коли викладаєш, не тільки формально розказувати, скажімо, тему А, Б, В, перше, друге, третє, висновки, все, що ми зрозуміли, а просто поговорити з студентами, як це все має практичне значення для нашого духовного життя.
Як наші знання допомагають нам ставати іншими людьми? Як наші знання допомагають нам бути чесними, порядними, вічливими? Як знання Ісуса Христа змінює нашу і поведінку? Адже і це повинно впливати на нашу поведінку. І от, повертаючись до пророка великого Ісуса Христа, учні запитали його, коли він показав їм на храм, от ми читаємо 24 розділ, перший і другий текст, і вийшов Ісус і від храму пішов. І підійшли його учні, щоб показати йому будинки храмові. Він же промовив у відповідь їм: чи бачите все оце? По правді кажу вам, не залишиться тут камінь на камені, який не зруйнується. Знаєте, декілька років тому назад мені прийшлося бути в Ізраїлі з групою богословів і відвідати всі, більшість тих місць, де ходив Ісус Христос своїми учнями. І найбільше, на що я звернув увагу, мене це дуже вразило, коли гід показав, що от цей Єрусалимський храм, який зруйнувався ще за часів Ісуса Христа, і ці камені розвалені. Я навіть підійшов до одного каменя, так руку поклав, сфотографувався. І в мене є ця фотографія. Але, друзі, це настільки вражаюче, що дійсно це Єрусалимський храм. Тут ходив Ісус Христос. І це пророцтво, про яке він сказав, що камінь на камені не залишиться, це відбулося в 70-му році, коли Тит прийшов своїми воїнами, зруйнувався. Вісниця Божа в книзі «Велика боротьба» пише, що золото від вогню просто стікало по стінам, все зруйнувалося. Ви знаєте, для учнів це було настільки вражаюче, що вони думали, зруйнування Єрусалимського храму – це вже буде кінець. А Христос каже, це ще не кінець. І далі, коли ми читаємо 24 розділ, ознаки близького приходу Христа, він описує ці події, те, що має статися напередодні. Друзі, давайте подивимося на наступні притчі, тому що Ісус Христос, кажучи про готовність нашу перед другим приходом Христа, звертає увагу не тільки на 24 розділ Євангелія від Матфія, а особливим чином він далі, продовжуючи 24 розділ, звертає нашу увагу на 25 розділ. Але в 24 розділі, 45-й, і по 50-й текст він говорить важливу істину про раба вірного і злого. І він каже, хто вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїми челядниками давати своєчасно поживу для них. Це 45-й текст 24-го розділу Євангелія від Матфія. Блаженний той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над цілим маєтком своїм він поставить його. А як той злий раб скаже у серці своїм, а, забариться пан мій прийти, і зачне бити товаришів своїх, і їсти та пити з п'яницями, то пан того раба прийде дня, якого він не сподівається, і в годині якої не знає, і він по половині розітне його, і визначить долю йому з лицемірами. Буде плач там і скрегіт зубів. Друзі, як ви думаєте, яка проблема оцього недоброго і злого раба? Що такого поганого в його житті було? Що Христос говорить про нього, що це злий раб? Ну, звичайно, тут нічого хорошого в цій людині немає, яка веде таку поведінку. Але ви знаєте, ми більшість думаємо про таких людей, які товаришів б'ють, які є злими. Ну, це люди, які десь там зовні. Але виявляється, що і ми самі можемо інколи мати такі недобрі риси характеру, які можуть нам колись завадити по-справжньому прийняти в своє серце Ісуса Христа. Або навіть і прийнявши Його, але до кінця не пройшовши процес очищення, освячення, мати такі риси характеру, які завадять нам війти в Царство Боже. Але сама головна подія, як ви сказали, самий головний такий момент, що цей злий раб каже у своєму серці: «Забариться пан мій прийти». Друзі, скажіть, будь ласка, вам ще не важко очікувати нашого пана Ісуса Христа в цьому світі?
не приходять інколи до вас такі почуття, що, ну, хай ще він не приходить. Ще треба, можливо, трошки пізніше хай прийде. Так, буває. Ну, особливо молодих людей, знаєте, молоді люди думають, хай Христос прийде, коли я вже когось закохаюсь в когось, коли я вже одружусь. Ну, правда так? Ну, брати кажуть, ну, звісно, друзі. Але ж Біблія каже, що це не зовсім правильно, друзі. Це злий раб. Ну, в чому його злоба в цьому випадку? Він нечесний зовсім, непорядний. Тобто, він до кінця не довіряє Господу своєму, що Господь йому може в будь-якій ситуації, навіть прихід його набагато більше краще, чим те, що ми можемо сподіватися тут на землі. Друзі, наступна притча, вона теж говорить про готовність. 25 розділ, 5 мудрих і 5 нерозумних дів. Тут знову описується дуже цікава історія. 5 мали оливу, були мудрими, 5 не мали оливи, нерозумні. Яка різниця між цими мудрими і нерозумними дівами? Дуже проста. В оливі. Олива представляє для нас, що представляє? Святий Дух. Але я хотів би зараз у вас запитати, друзі, шановні брати і сестри, скажіть, будь ласка, оця цікава, надзвичайно, історія, притча про 5 мудрих і 5 нерозумних дів. В першу чергу, про що вона тут говорить? До якого часу вона відноситься? Оця притча про 5 мудрих і 5 нерозумних дів. Як ви розумієте цю притчу? Чи знаходите ви в історії якусь аналогію, яка відбулася або має ще відбутися в світі? В контексті біблійних пророцтв. Про що ця притча нам насправді говорить? Ну, ми привикли зосереджувати увагу 5 мудрих, 5 нерозумних, да, ті були нерозумні, всі заснули, от, одні прокинулись, ті вже мали, ті не мали, ну от і весь результат цієї притчі. А насправді, про що ця притча? Що вісниця Божа, як вона, коментуючи ці події, які мають бути чи мали бути, я вже вам так, як би сказати, відкриваю більш ширше, чи знаходите ви в історії навіть нашої Адвентистської церкви якісь аналогії, які допомагають нам зрозуміти, чи в історії майбутній, те, що має пряме відношення до того, що сталося в 25 розділі, про те, що Ісус Христос наперед передбачив, як пророк. Я знову звернув увагу вашу на початку, що Ісус Христос був і пророком. Був чи не був? Він був і пророком. І він пророчим баченням щось передав. Передав через Євангелиста Матфія. Але те, що мало статися трохи згодом. Про що ця притча? Так, це ми вивчали з яким курсом? Четвертим чи третім? Третім. Третім? Точно? 100%. Третій курс. А взагалі я підказку даю. Якщо ви уважно читаєте дух пророцтва і є такими людьми, які перечитують, вчитуються, про це дуже гарно йдеться в 23-му, в 24-му і підкажіть ще якому розділі? 25-му. 28-му, Олег. Книги великої боротьби. Треба буде подивитися твій тест. Друзі, я для себе колись теж відкриття зробив, коли вже був адвентистом в такому зрілому віці. Ну, в зрілому віці. І коли я почитав читати дух пророцтва, я помітив, що ці розділи відносяться не тільки, як ми завжди говоримо, до майбутніх подій, які мають статися колись, про цих днів, про цих дів. Я хлопцям кажу, дівчата. Вони кажуть, які дівчата? Діви. Я кажу, а чому діви? Дівчата. Тобто, друзі, ці події мали пряме відношення до 1844 року.
про цих п'ять мудрих і п'ять нерозумних, пряме відношення до виникнення нашої церкви. І Ісус Христос наперед бачив ці моменти і представив їх. І євангелист Матфій записав. А потім ці події підтвердив і Іоанн в 10 розділі книги «Об'явлення» про виникнення церкви адвентистів 7-го дня. Цікаво, що ця наречена, вона представляє, як написано в 23 розділі «Великої боротьби», вона представляє Новий Єрусалим. А ці діви – це церква Божа, і видима, і невидима. Тобто ті діти, які, ті діви, які з віру, які мали оливу, в 44-му році, коли відбулося розчарування, вони вірою пішли за Ісусом Христом у святеє святих, коли, куди Він війшов для заключної фази свого служіння. Ну, а ми з вами, друзі, ви знаєте притчу про тих гостей, коли Пан пішов і сказав, кличте всіх. І коли Він цих гостей закликав, прийшли різні люди, Він почав перевіряти їх, чи вони війшли у шлюбній вечері. Оця перевірка гостей, це сьогодні відбувається слідчий суд на небі. Тобто Ісус Христос вже отримав владу, Він отримав Новий Єрусалим, готує в Новому Єрусалимі місце для нас. Тобто там нема зараз в Єрусалимі людей, ми маємо прийти туди. Гості мають прийти. Друзі, і цей шлюб відбувся заочно на небі своєю церквою в 44-му році. А тепер Він, коли завершить слідчий суд, знайде тих правдивих гостей, дітей Божих, в другий раз прийде в цей світ, щоб взяти ці гостей і привезти їх в Новий Єрусалим, в Царство Боже. І там написано в книзі «Об'явлення», щоб там мати весільну вечерю. Ви розумієте, що це за притча? Що це за події, які відбулися, мали місце уже одного разу в 1844 році. Тому Христос сьогодні цю вістку передає нам в Євангелії від Матвія, що ми, як гості, повинні приготуватися, мати цю одежу. А що символізує ця одежа, яку Христос дає, друзі? Це праведність Його. Це характер Ісуса Христа. В книзі «Об'явлення» 18 розділі ми читаємо, що від слави Його, від цього ангела, від слави Його освітилася вся земля. Що це має відбутися в цьому світі, друзі? Яка ще така особлива подія? Що це за слава, від якої має освітитися вся земля? Вісниця Божа каже, що це ваш і мій характер. Коли в народі Божому буде явлений справжній характер Ісуса Христа, тоді світ буде мати можливість почути останню вістку предрастороги, прийняти Ісуса Христа в своє серце і бути готовим відгукнутися на Його заклик, стати Його дітьми. Третя притча – це притча про таланти. Вона теж спрямовує нашу увагу на використання наших можливостей для служіння Богу та людям. 25 розділ, з 14 по 13, з 14 по 30 текст. Ми знаємо цю притчу, ми знаємо, що різним людям були дані різні таланти. Комусь один, комусь два, комусь чотири, комусь п'ять. І головна проблема, що та людина, яка мала той один талант, що вона взяла, зробила? Взяла і той один талант закопала. Яка мотивація була тієї людини? Чому вона закопала цей талант? Один. Боялася. Кого боялася? А чому боялася його? Друзі, чому той чоловік, який закопав один талант, саме закопав? Чому? Чому він боявся? Що він сказав? Він каже, я знаю, що ти який, пан? Жорстокий, злий. І що ти береш? Як ти береш? А насправді, хіба наш Бог такий? Знаєте, ми сьогодні мали дуже гарну суботню школу в нашому класі, Віктор Іванович проводив. Такі життєві, насущні приклади і свого особистого життя. Дуже часто це впливає
більше, ніж теоретичні докази тої чи іншої істини. Хоча теорія нам теж важлива, тому що теорію ми беремо із Слова Божого, із Біблії. Але наша теорія, вірніше, біблійна теорія, вона повинна бути застосована на Слові Божому. Ми говорили про важливість десятини. Наскільки це важливо в нашому житті бути вірним Богу? Він розповідав свої досвіди життя, як дуже часто складно було. Я думаю, що такі досвіди і в нашому житті є. Але ми знаємо, що наш Бог, Він дає набагато більше, ніж ми просимо. Але в нашому житті нам потрібно проявити віру і довір'я до нашого Небесного Батька. В моєму житті теж такі досвіди були, коли я якраз навчався своєю сім'єю в Заокську. І теж був одружений, тільки одружився і почав навчатися. Дружина завагітніла. І такий час був, що тут в Україні ми всі стали мільйонерами. Мільйони отримували, мільйони. Я як зараз пам'ятаю, 3 мільйони мав, 5 мільйонів. Уявляєте, я мав 5 мільйонів. Але їсти в тому Заокську було так, що не було за що. Така бідність стала в Україні, що нам півроку стипендію не привозили. Через півроку привезуть, ми наших цих братів зустрічаємо, вже студенти повигрібають, там торти печемо. Ну, щоб братів з України, вони вже з сумками прийшли там, де гроші, щоб нам роздати. І от роздають нам ті гроші. Але періоди були дуже складні. Але, друзі, коли ми продовжували молитися, Господь посилав допомогу. Якраз тоді з Німеччини допомога прийшла. Там з іншої країни допомога. Фінансова допомога. Американці приходили, дивляться, що ми такі ходимо, нещасні. Заходять, на тобі $100. На тобі $100. А на $100 тоді можна було цілий рік жити. Уявляєте собі? Тому що в місяць пастор в Україні тоді отримав $3 чи $5. Всього-навсього. Ми там стипендію мали більше, ніж тут пастор в Україні мав зарплату. Ми коли приїхали з Овська, думаємо, дали першу там пару мільйонів, коли ми ті мільйони перевели в нормальні гроші, то це зовсім майже нічого. Але що я хочу сказати? Ніколи Господь не залишав так, щоб ти був в біді. А коли і приходилося якось переносити страждання, то це було просто, тому що це було з Господом. Друзі, тому, коли ми очікуємо нашого Господа, коли ми маємо біблійні пророцтва, коли ми маємо переконання, що Бог веде свою церкву і веде життя кожного із нас, то ці біблійні пророцтва сьогодні звертають нашу увагу на готовність. Господь каже, ти знаєш, я тобі карту дав, я дав тобі найбільше Ісуса Христа, Сина свого, який помер за тебе, який через жертву свою зробив тебе сином і дочкою небес, все твоє. Але сьогодні Господь закликає, щоб я міг бути готовий. І ось, друзі, остання притча дуже цікава. Це притча про овець та козлят. 25 розділ з 31 по 46 текст. 25 розділ з 31 по 46 текст. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. І перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його, прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте, царство готоване вам від закладень світу. І люди запитають, а Господи, що я такого особливого зробив? Я нічого не можу такого зробити, щоб принести Богу дар. Точно так, як ми сьогодні говорили, що десятина – це не те, що ми заробляємо у Бога, скажімо, благодать. Чи через ці заслуги, що ми десятину даємо, Бог нас благословляє. Це абсолютно неправильна трактовка, друзі. Ми повертаємо Богу Боже. І це говорить, що ми довіряємо, що не наше повертання спасає, а те, що ми дякуємо і вдячні йому
за те, що Він вже зробив, коли помер за нас на Голгофському хресті. Тому ці люди запитають: Боже, ми розуміємо, що ми нічого не можемо дати. Не могли привнести, добавити до того, що Ти зробив для нас на Голгофському хресті. А Христос їм скаже: а ви зробили. Коли голодував я був, ви нагодували мене. Прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, зодягнули. Слабував, відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведники і скажуть: Господи, коли тебе ми голодного бачили і нагодували, або спраглого і напоїли? Далі ми читаємо в 40-му тексті нижче. Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Ну і інша категорія людей, які цього не практикували в своєму житті. Він тоді говорить: відійдіть від мене у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготований. Бо все те, що далі ми з вами говорили, ви не робили. І висновок: і ці підуть назавжди в муку, тобто повернення з неї не буде, а праведники на вічне життя. Друзі, добре, що ми маємо в Священному Писанні біблійні пророцтва, які стверджують нашу віру і говорять про те, що ми йдемо по правильній дорозі. Це важливо. Але більш важливо для нас сьогодні не тільки знати коли, але приготуватися. Нехай Господь нас благословить в нашому житті, щоб ми, читаючи Слово Боже, намагалися практикувати його у нашому практичному щоденному житті. Це непросто. Не просто нашу віру тільки інтелектуально проявляти. Тому що віра реальна, як ми читаємо із Слова Божого, вона нас зобов'язує жити і поступати так, як поступав Ісус Христос. Знаєте, в Америці два пастора після того, як пообідали в їдальні, розрахувалися по рахунку, і один із них говорить: я офіціантам підзаробити не даю. Ну, один із них дав там чайових, там в них такий приклад, ну, в знак подяки, невеличкі гроші дати. Ну, така в них культура. Подяку виражати – це не хабар, а просто ви трішечки залишаєте. А інший такий гоноровий каже: я їм підзаробити не даю. А інший пастор, розуміючи, що багато офіціантів – це студенти і матері-одиночки, поклав додаткових $3. Коли повернувся перший пастор і побачив ці додаткові $3, каже: що це ти зробив? Нащо гроші лишні даєш? Я краще в церкву їх укинув в суботу. І забрав ті $3, що інший пастор дав для цієї офіціанки. Цей вчинок примусив першого пастора задуматись. Невже наше очікування означає, щоб забрати офіціанта і покласти на тарілку з дарами? Чи можливо справжнє очікування робить навпаки чутливим до болю і потреб іншої людини? Тут велике запитання для кожного із нас. Як я поводжуся в цьому світі? Як я ставлюсь до людей? Чи змінює мене моє Євангеліє? Чи робить більш люблячим, чесним? Друзі, тут питання і наших дарів, і наших пожертв, які ми привносимо в церкву. Що нам легше? Критикувати церкву, пасторів, служителів? Чи все ж таки розуміти, що все, що ми робимо, воно виховує нас? І це ми не комусь даємо, а це Бог в цьому світі шукає різні засоби, як мене грішну, черству, лукаву, зажерливо, можливо, людину навчити і змінити, і допомогти мені стати подібним на Ісуса Христа.
Для чого біблійні пророцтва? Щоб тільки все знати і бути розумним? І відчувати свою перевагу над іншими? Ні. Христос каже, біблійні пророцтва існують для того, щоб приготувати мене до зустрічі з Ісусом Христом. І нехай на всіх Господь у цьому благословить. Нехай вивчення Слова Божого, нехай наша дотичність до Духа пророцтва допоможе крок за кроком, день від дня змінюватись і ставати подібним все більше і більше на нашого Спаса і Господа Ісуса Христа. Амінь. Давайте помолимось. Дорогий наш Небесний Отче, ми до Тебе звертаємося сьогодні, в цей гарний і приємний час в нашому житті, суботній день спочинку. Ми дякуємо, Боже, Тобі за нашу таку велику, гарну сім'ю тут у Бучі, дітей, різного віку, різного, можливо, навіть і соціального стату, але єдиних в любові до Тебе, до нашого Господа і Спасителя. Ми дякуємо, Боже, Тобі, що Ти залишив нам це живе, вічне Слово Твоє, яке надихає нас, яке відкриває нам, в який час ми живемо, і в той же час навчає нас, як стати подібним на Тебе, як бути досконалим, як в характері змінюватися, і щоб одного разу, коли Ти прийдеш, почути ці слова: «Добрий рабе, війди в радість Пана мого». Благослови, Боже, нашу церкву тут в Бучі, наші питання, які інколи виникають, наші проблеми. Особливо ми молимося зараз за хворих в цей особливий час, за дітей наших, за молодь, за студентство, за всіх працівників. І хто дотичний до нашої церкви, благослови, Боже, помилуй, допоможи, щоб цей час, який ми проводимо тут разом, міг бути для збудови нашого духовного храму. Ми молимося і за нашу всесвітню церкву, за ті програми, які відбуваються, зрештою, ту місію, яку Ти поклав на кожну людину і загалом на церкву Твою, допоможе, Боже, її виконати і тим самим наблизити Твій другий прихід у цей світ. Ми щиро вдячні ще раз за нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. Нехай через Його жертву, через Його спасіння завжди буде вічна слава подяка Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.